Перемир'я в зоні АТО, як і раніше, крихке. За добу 6 обстрілів, одного бійця поранено. На півдні Донеччини окупанти вели вогонь із мінометів. В районі Красногорівки під Донецьком стріляли снайпери. Під кулеметним вогнем шахта Бутівка. Але, незважаючи на обстріли, бійці готуються до новорічних свят. На позиції біля Попасної прибув Віфлеємський вогонь. Репортаж наших кореспондентів. У руках волонтера лампада. На передову під містом Попасне везуть Вифлеємський вогонь. Це вже традиція для волонтерів – подарунок з Ізраїлю та Австрії від партнерів – міжнародної громадської організації «Пластунів». В зоні АТО передавали цей вогонь вже і в Мар'янку, Авдіївку, на крайню точку станиці Луганської. Також під'їжджали до прикордонників, передавали, які стоять за 3 кілометри від російського кордону, а з іншої сторони Луганськ. Тобто на самі віддалені точки, там де бійці несуть службу і не зможуть бути разом із своїми родинами, але будуть зустрічати Різдво, щоб вони відчували ту вдячність українського народу. Таких груп у зоні АТО 7. Працюють з 17 січня по всій лінії фронту від Станиці Луганської до Маріуполя. Волонтер Роман привіз з собою 16-річного сина. У нього в столичній школі саме почалися канікули. Набираюся енергетики від бійців. Тобто тут я бачу, що бійці – це є дійсно патріоти. Вільні від спостереження за ворогом бійці приймають Вифлеємський вогонь. Вони раді гостям, які допомагають відволіктися від жахіть війни на одному з найнебезпечніших напрямків. Наша мрія на наступний рік, може, дасть Бог, будемо на кордоні. Наберемося сил, а потім після чого ти в Москва-ріке хочу помити. Ну, це жарт, звісно. Нам чужого не потрібно. Ми хочемо своє забрати і все. Тепер командир пройде по усіх позиціях і рознесе вогонь під ікони. Вони є майже у кожному бліндажі. Утім, дарунки волонтерів не тільки духовні, але й матеріальні. Багато папіросів нам передали волонтери, привезли, ми роздавали по всіх постах, по передовій вже практично більше тижня тут їздимо по передовій фронту. Ну, різні такі є там мазі для рук, зігріваючі. Ну і продукти. Діти наготували. Домашню випічку приготували діти однієї зі столичних шкіл. 20-річний Юра радіє новорічному перемир'ю. Пару днів назад було трошки гаряче туди-сюди. А так зараз вроді би перемир'я йде. Ну і продовжається перемир'я, але декотрі є, де не те, є постріли по позиціях. Такі волонтерські групи возитимуть Вифлеємський вогонь в зону АТО аж до 7 січня, до Різдва Христового. Даніл Снісар, Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, новини телеканал «Інтер».